Привіт! Я продовжую свою серію блогів про свої подорожі. Сьогодні я в Ужгороді. Тут я вже другий день, але я нічого за вчора не встиг побачити, тому будемо все сьогодні дивитись разом. Поїхали! Як виявилося, в цьому православному храмі знімати не можна, тому мене попросили вийти. Але відео ніхто не просив видаляти, тому ви змогли побачити, як там. Верхній храм працює лише по неділям, тому пускають сьогодні, в суботу, лише у нижній. А ми вирішаємо далі в центр. У місті переважно невисока забудова, максимум 5 поверхів. Це не можна, звісно, сказати про готелі, але майже всі будиночки, магазини 2-3 або максимум 5-поверхові. Як ви бачите, зараз в центрі міста реконструкція. Це, на жаль, обмежує простір для прогулянок, але це все одно доволі позитивно. Ще одна реконструкція прямо в центрі, але давайте закриємо з вами очі і зробимо вигляд, що цього ми не бачимо. Попереду ми з вами можемо бачити Хрестовоздвиженський кафедральний греко-католицький собор 18 століття. Він виконаний у стилі рококо, але всередині всім нам знайоме бароко. А ось він, Ужгородський замок. Замок виглядає доволі свіжим, хоча насправді йому вже майже 1000 років. В 16 столітті, коли приходила одна з реконструкцій, італійські майстри внесли в нього такі невеличкі нотки ренесансу. Внутрішній дворик замку доволі гарний, тут знаходиться невеличкий сад, бігають бібочки, і також тут є руїни римо-католицького храму Святого Юра 14 століття. Облава! Облава! Підняти прапора! Підняти прапора! Нападати! Не бачу. Це називається, чим би дитя не бавилося, би не плакало. Ще робити самому, коли ти один в фортеці справжній. Thank you.
І так, я вже на місці. Давайте разом з вами уявимо, що ми зараз знаходимось у невеличкому селищі початку або середини 18 століття і спробуємо походити, заглянути до когось в гості, в школу, в храм і все побачити своїми очима, як бачили тоді наші праці. І як і всі українці тодішні були не сильно високого росту, мені потрібно доволі низько підігнатися або залізти. Так. Це така невеличка своєрідна кухня, скриня. Цікаво те, що будинки повністю перевозили сюди, з різних куточків Закарпаття. Тобто їх не будували з нуля, не робили під старину, а це справжні будинки, які стояли у 18-19 столітті. Тобто тут відчувається саме дух історії. І як у будь-яких хазяїв, тут є хліб. На жаль, без тварин, тут так само брудні, я так розумію, тут нещодавно був дощ, але ми підіймемо все на будинок. Заходимо на наступних сусідів. Тук-тук, є хто вдома? Це хатка побільша. Дуже більш чітке розмежування. Більш багатий будинок. Ми можемо побачити, що тут живо троє людей. А з маленької дитини тут зберіглось дуже багато всього. Переді мною зараз стоїть вибір, іти наліво чи направо. Але як і всі чоловіки, спочатку я піду наліво. І не дарма. Тут стоїть храм, який зберігся з 1777 року і який побудований без єдиної цвяхи. Добрий день. Вдома хтось є? Добрий день. Зате бачу ще одну цікаву хатинку. Зайдемо в гості. Можливо, нас там зустрінуть. З хлібом та сіллю. А ось і школа. Давайте подивимось, як раніше навчались в селах. Навчались старшокласники. Дуже малесенькі парти. Ну що, пора рухатись далі? Побачимо, що є цікаве ще в Ужгороді. В архітектурі Ужгорода приєднана дуже багато культур. Тут можна спостерігати, як з однієї сторони чехословацькі будівлі, з іншої сторони українські, трошки далі ще німецька архітектура. Це все дуже цікаво переплетено в самому місці. За моєю спиною ви можете бачити Закарпатську філармонію. Вона є унікальною синагогою в усій Європі, яка побудована на початку 20 століття в неомавританському стилі. Простими словами, це такий собі романтизм з візантійськими і арабо-марокканськими мотивами. Гуляє по набережній Незалежності. Як виявилося, одна з найдовших набережних в Європі, протяжність якої більше 2 кілометрів. Вона повністю висаджена липами, точніше, декількома видами лип,
З неї відкривається гарний краєвид на річку Фуш, на пішохідний міст, і дуже легко потрапити в центр. Моя поїздка закінчується, останній етап за моєю спиною – це потім в Київ. Дуже довгий, тому у мене буде важка дорога. Вам дякую за перегляд, приїжджайте самі, подивіться це все своїми очима.